Починаючи з е, часів ще Київської Русі, український народ протягом своєї історії переживав і різноманітні складні періоди. І найважливіше, що в тих найтяжчих часах український народ е, е, переживав це те, що свідомість присутності Господа Бога в його історії давала йому силу, давала йому надію, давала йому. Натхнення продовжувати боротьбу за своє існування. І властиво тепер, коли український народ переживає агресію, коли частина території є окупована, відірвана від матері України, український народ шукає відповіді на це запитання, чи присутній Господь тепер в його історії. І Українська греко-католицька церква, так як і інші церкви, намагається шукати відповідь на це запитання. В першу чергу єпископи, священники бачать свою місію і своє місце там, де є терпіння, там, де є біль, там, де є тривога, там, де ранені, де є небезпека життя. І Певно, це завдання, яке перед собою поставила церква, відчуваємо, що воно можливе до виконання. В першу чергу, тому що наше духовенство є переконаним в тому, що Господь його посилає саме туди, де ніхто інший не може піти. Таким свідченням присутності церкви. Посеред страждаючого народу є служіння наших капеланів, є служіння наших парухів на окупованих територіях, а також на тих територіях, які, значить, називаються так званою сірою зоною. І одним із рішень синоду єпископів нашої церкви було створення пасторальних центрів в тих місцях, де. Наш народ найбільше потребує свідомості, присутності Господа через проповідування Слова Божого, через несення милосердя, через допомогу матеріальну наші священники намагаються ще раз підкреслити, що Господь є присутній. І властиво ця надія присутності Господа і Його рівно ж, відповідальності за наш народ дає нам надію, що те, що ми переживаємо, що агресія, небезпека, таке страшне слово, як війна, стане для нас. Можливо, новим етапом розвитку, можливо, новим етапом віднайдення свободи, віднайдення таких цінностей, як взаємна допомога, взаємне милосердя, як підтримка терплячих, як підтримка тих, які терплять з огляду на потоптання їхньої гідності. І властиво в деяких випадках. Єдиним голосом того терплячого народу є духовенство, є монашество, неодноразово глава нашої церкви, блаженніший Святослав, разом із синодом єпископів при різноманітних нагодах і в різноманітних посланнях підкреслював саме цю думку, що наш народ зможе черговий раз. Вистояти у, проти ворога, вистояти в тих небезпеках завдяки саме тій свідомості присутності Господа. І, і певно, те переконання звучить не раз в наших молитвах. З нами Бог розумійте народи, бо з нами Бог. Не тільки кожна церква зокрема, але й також всеукраїнська рада. Церковь і релігійних організацій разом шукає відповідь на це запитання. Зрозуміло, можуть бути різні інтерпретації історії, можуть бути різні погляди на походження того чи іншого народу. Однак неприпустимим є агресія одного народу проти іншого, недопустимим є потоптання свободи і гідності окремих громадян. І властиво церква бачить свою місію в тому, щоби стати на захист тих цінностей. Рівно ж є ясна і відверта декларація Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій про те, що кожна країна повинна дотримуватися міжнародних значить, законів. Які регулюють співіснування різних держав. І тому, властиво, не йдеться тут, щоб пошукувати якісь аргументи історичні чи аргументи, які давали, оправдовували ту чи іншу дію, ті чи інші заходи, радше йдеться про певні. Людські і євангельські цінності, які церква ставить на перше місце, і, так би мовити, тут не передбачається якоїсь, якоїсь дискусії, і однозначно осуджуються ті дії, ті вчинки, які їм суперечать. Отже, коли ми говоримо про агресію однієї держави. Проти іншої, то в цьому ми властиво вбачаємо певні тенденції того, що ці особи, які це роблять, не усвідомлюють собі, того, що вони також є дітьми свого народу, вони також люблять свою батьківщину. І властиво хотілося би, щоб вони розуміли, що сусідній народ також. Страждає через втрату своїх синів і дочок, також любить свою землю, і коли хтось намагається захопити чи принести шкоду, то зрозуміло, що відповіддю є дати відсіч і оборонити від агресора, святкуючи століття. Е, можна би було сказати, що особа, яка осягнула такий вік, вважається вже старцем, дідусем. Однак, у випадку Папського східного інституту, це радше такий вік, який дозволяє, як певному мудрому досвідченому старцю, давати відповіді на конкретні і непрості запитання. Певно, Українська церква повинна би бути вдячна Папському східному інституту за десятки і сотні студентів, які протягом історії навчалися в ньому вже практично з 30-х років. Наші студенти тут шукали тих євангельських цінностей і здобували знання, щоби. Повернувшись додому, їх проповідувати і навчати інших. І властиво, на мою думку, в теперішній час Папський східний інститут, об'єднуючи представників, студентів з різних країн, різних церков, різних національностей, з одного боку, може. Розвивати таке християнське почуття дружби і солідарності між народами, а з іншого боку, також шукати таку духовну інтелектуальну рефлексію на ті непрості нові питання, бо зрозуміло, що в теперішніх обставинах. В теперішніх історичних обставинах ми е, повинні шукати е, не якісь архаїчні відповіді, але е, в перспективі Божого Слова е, давати нові відповіді на болючі питання.